Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Якщо вважати, що Україна вступить в НАТО в віддаленій перспективі, ми не будемо знати, як виглядатиме Захід на цей момент. У нас може бути дружня Угорщина, але не дружня будь-яка інша країна. Це ж політика. А якщо буде зміна режиму у Російській Федерації, я побоюся, що більшість українців буде проти вступу до НАТО, і ми будемо мати на чолі країни людей, які будуть говорити, що наш головний обов'язок перед майбутнім – це дружні зв'язки з Російською Федерацією, щоб ніколи не було такої війни, а вступ до НАТО буде дратувати наших друзів-росіян, представників демократичної Росії. Так що не забувайте, що головний ворог безпеки України – самі українці. Пане Віталій, дуже схоже на те, що один із моментів, який, ну, скажімо, трошки стоїть на шляху до нашої євроінтеграції, в тому числі це електронне декларування. Посли країн групи семи вкотре наголошують на тому, що нам потрібно відкрити доступи до електронних реєстрів. Про це вони заявили на зустрічі з головою Верховної Ради Стефанчуком. Рік тому ці реєстри закрили, тоді посилались на те, що почалась війна, відкрита фаза, ця конфіденційна інформація може стати надбанням ворога і так далі. Що зараз, на вашу думку, заважає відкрити реєстр електронного декларування? Та не хвилюйтеся. Після того, як закінчиться війна, все це відновиться в будь-якому разі, тому що Україна буде знаходитися на економічній голці Заходу, фактично без допомоги Заходу. Вона просто не виживе. І все те, що буде потрібно зробити, будь-яка українська влада, і чинна, і наступна, обов'язково зробить. Це питання, яке вирішиться без будь-якого бажання чи небажання української влади і українського суспільства. От ви сказали, якщо заробляти гроші на власне утримання, то ми зможемо тут інакше себе поводити, декларації закривати. Але я думаю, що до цього ще десятиліття, як мінімум. Угу. Ви сказали, коли закінчиться війна, я нещодавно дивився одну із ваших аналітичних програм, ви описували кілька сценаріїв, що може чекати Україну після закінчення війни. Чи правильно я зрозумів, що позитивного сценарію і позитивного прогнозу ви для України не бачите? Ну а що значить позитивний сценарій? Закінчення війни – це вже є позитивний сценарій, коли над вами не літають ракети, коли не гинуть люди, коли ви маєте впевненість, що ви прокинетеся вранці в своєму ліжку. Це що, не позитивний сценарій? Ну, я маю на увазі більш замінимо слово позитивний словом райдужний, скажімо. Тобто ви акцентували на тому, що нас попереду чекає ще дуже багато складнощів різного штибу. Я ще в світовій історії ніколи не бачив райдужного сценарія для будь-якої країни після закінчення війни. Так просто не буває. Це ж війна була, а не карнавали, вибачаюся. Люди гинули, інфраструктура знищувалася, люди ставали каліками, люди виїжджали. І в даному разі ми про це говоримо в минулому часі, але це все у нас продовжується. І невідомо, коли закінчиться. Тому я ще раз вам кажу, кращий сценарій – це закінчення усього цього жаху, невимовного жаху, в якому ми живемо вже рік, і невідомо, скільки ще проживемо. А, звичайно, наступний день після закінчення такого жаху – це похмілля, коли ти просто дивишся по боках і розумієш, скільки людей загинуло, скільки людей залишилося каліками, скільки усього зруйновано, інфраструктури, підприємств, парків, будинків, сімей. Скільки людей виїхали і не збирається повертатися. І в цьому всьому оце на руїнах. Реально. Я ж нічого не вигадую, правда, я просто кажу про факти. Доведеться відновлювати країну. Я не вважаю, що це не райдужний сценарій. Це той сценарій, який буває після війни. Ще раз повторюємо, це війна. Це не вибори, не карнавал, навіть не повстання, після якого теж гірко, як ви знаєте. Це війна з усіма наслідками тяжкого післявоєнного часу. На те він і післявоєнний, що він тяжкий. А в тяжкому післявоєнному часі, звичайно, можуть бути різні сценарії. Один легше, інший важче. Це логічно. Це є звичайний аналіз, що тут говорити. В якому полі лежатиме найбільша проблема? В економічному чи в соціальному, наприклад? Це пов'язано. Ми не знаємо, яка кількість людей залишиться в Україні, яка кількість людей повернеться за кордон, яка кількість людей поїде за кордон. Ми не знаємо, як буде відновлюватися економіка. Ми не знаємо, якими будуть політичні симпатії українців і який вибір вони зроблять на перших післявоєнних виборах. І чи не загальмує цей вибір розвиток країни. Ми не знаємо зовнішні фактори. Як швидко буде просуватися Україна шляхом європейської інтеграції? Чи потрібні будуть для цього
роки чи десятиліття. Ми не знаємо, як буде ситуація складатися з євроатлантичною інтеграцією. Якщо там буде питання про роки, а не про роки, це буде означати, що всі ці роки, якщо в Росії нічого не зміниться, ми будемо країною вільною від інвестицій. Тому що люди будуть просто боятися інвестувати в нашу країну, вважаючи, що через рік, через два, через п'ять почнеться нова війна з Російською Федерацією, і тоді їхні інвестиції будуть просто розбомблені. Так що я дуже сподіваюся, що буде позитивний сценарій, швидкий вступ до НАТО, просування до Європейського Союзу, відновлення інфраструктури, що повернеться більше людей, ніж це, як правило, буває після таких трагічних подій, що не вийде менше людей, ніж це буває після таких трагічних подій. Ми зможемо за 10-15 років відбудувати державу. То, що ми бачимо під ігом НАТО, знаходящееся, абсолютно розчеловечувалось і опять скатилась ко временам варварства. Парламент Угорщини почав дебати щодо ратифікації вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Перед тим розгляд цього питання неодноразово відкладали. Заявку про членство ці країни подали ще 18 травня минулого року, заявивши, що вимушені переглянути свій позаблоковий статус після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для прийняття нових членів необхідна згода всіх членів Альянсу. Усі вони, окрім Туреччини та Угорщини, підтримали заявку Скандинавії. Чому Анкара та Будапешт затягують цей процес, Богдане? Власне, затягують обидві країни, і Угорщина, і Туреччина. Але особливістю угорської позиції є те, що уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана досі відверто не висловлював жодних заперечень. Просто питання не вносилося на розгляд парламенту у Будапешті. І лише нещодавно, фактично минулої п'ятниці, в одному з інтерв'ю прем'єр-міністр Віктор Орбан заговорив про те, що він стурбований загрозою Росії унаслідок розширення НАТО. І ось цитата з його інтерв'ю. Депутати не дуже охочі. Дехто каже, що вступ Фінляндії означатиме появу тисячі кілометрів безпосереднього кордону НАТО між Фінляндією і Росією. А з огляду на українську ситуацію, це висока загроза війни. Давайте подумаємо, чи це гарна ідея. Це геополітичне питання. Я вважаю, що у нас є переконливі доводи того, чому ми можемо піти на цей ризик. Отже, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан каже, що він готовий, так би мовити, піти на те, що він називає ризиком, і ратифікувати все ж таки вступ Фінляндії та Швеції, можливо, упродовж березня, трохи пізніше, після консультації, як він каже, зокрема, поїздки угорських депутатів до Фінляндії і, можливо, Швеції, чи, можливо, наступного місяця. З Туреччиною ситуація зовсім інша. Туреччина майже від самого початку, принаймні з літа, виголосила, що має серйозні претензії до Швеції та Фінляндії. Більші претензії до Швеції. Зокрема, тому що ті країни, як і, до речі, багато інших у Європі, надають притулок тим особам, яких у Туреччині називають не просто опонентами влади президента Ердогана, а навіть терористами. Були й інші проблеми, як, наприклад, ембарго на постачання зброї з Швеції до Туреччини через те, що та країна критикувала Туреччину за дії у Сирії і так далі, і так далі. Але суть полягає в тому, що претензії Туреччини відомі, їх з'являється навіть щораз більше до певної міри. Нещодавно, наприклад, у Стокгольмі була акція крайньо правих спалення Корану. І, наприклад, турецький міністр закордонних справ нещодавно сказав, що наразі не бачить можливості ратифікації Туреччиною вступу Швеції і Фінляндії, принаймні Швеції. Ось його слова. Ми провели дві зустрічі і скасували третю після акції спалення Корану. Та через те, що на той момент умови були несприятливі. Буде корисно незабаром провести нову зустріч у Брюсселі. Бо генеральний секретар НАТО і деякі з наших союзників кажуть, що в Швеції змінили закони і заявляють, що тепер вони повинні стати членами. Мої колеги будуть на зустрічі, яка запланована на 9 березня. Нехай всі бачать, що Швеція не виконала своїх зобов'язань.
Позиція інших очевидна. Вони ще минулого року ратифікували. Так само генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг каже, що немає жодних причин не ратифіковувати. І це треба зробити якомога швидше. А тиск відбувається з іншого боку також. Не лише на Туреччину чи Угорщину. Навпаки, Туреччина, очевидно, домагається свого. Угорщина, угорський уряд також дуже не любить за те, що у Євросоюзі його критикують за проблеми з демократією, з верховенством закону. І Петер Сієрто сьогодні відверто заявив, що йому дуже не подобається, що Швеція і Фінляндія приєднувалися до тієї критики. Парламентарі були серйозно стурбовані, бо впродовж останніх років високопосадовці як Фінляндії, так і Швеції поширювали багато фальшивих новин, багато брехні, багато звинувачень. Тепер ці країни просять позитивної оцінки від наших парламентарів, які іноді почуваються дуже ображеними тими фальшивими новинами та брехнею, які поширювали фінські та шведські урядовці в останні роки. Чи впливає це на ситуацію в Україні? Очевидно, тому що безпекова ситуація, як почувається Фінляндія, наскільки вона готова, наприклад, допомагати Україні, зважаючи на те, чи захищають її союзники, очевидно, впливає на те, що відбувається у тій частині Європи. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.